14 липня цього року костел Воздвиження Всечесного Христа відзначив своє 200-річчя. А нині до прихожан цього храму завітали почесні гості – хор та оркестр з Кракова, який свого часу започаткував сам Іоанн Павло ІІ, папа римський, якого греко-католицька церква визнала святим. У костелі провели святкове богослужіння, а після сповіді люди прийняли святе причастя. Почесних гостей до Чернівців запросив консул Республіки Польща, адже, за його словами, наше місто посідає особливе місце у консульському окрузі. Тут проживає велика польська община. То, що для нас дуже важливо, що цей хор, цей оркестр на сьогоднішній день підготував спеціальну пісню за Україну, за український народ, і ми цю пісню вислухаємо вперше. Вперше тут, в цій святині. Приїзд хору з Кракова співпав із Днем Виборів, тож на службі помолились і за те, аби нове керівництво країни принесло мир та процвітання на нашу землю. Любов Мочалова, Максим Демко, Чернівецький промінь.